Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right. Синеля, родилися двоє, вступити в святий шлюбний союз і засвідкували про це перед Богом і всіма присутніми і дали один одному свої обіцянки вірності. Я оголошую їх законним подружжям, чоловіком і дружиною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, що Бог з'єднав. Людина нехай не роз'єднує. А вся церква хай скаже амінь. Я поздравляю вас законним шлюбом, а ви можете тепер поздоровити один одного святим поцілунком. Бо якщо до цього були, то вони не святі.